Ти хочеш $1600 за оцей мотоцикл? Так. Це який рік? 24-й рік. Пробіг Він який? 1240 кілометрів. 24 рік, 1200 Дивіться, кілометрів. 1240 кілометрів люди на мотоциклах роблять за місяць час. 300 Я тобі кажу, кубів. як є, коли я мав 18 років, на менше, 16-17, цей пробіг робився навіть не за місяць, ще менше. Зараз я 2 роки на ньому їжджу і пробіг 1240. Це рахується, що взагалі він стоїть. Генька резина. Подивіться на резину. Капець, нова резина. Давай, І ще холодний, зараз я прогрію, і будемо робити перший укат. давай. Яка ціна? $1600 невдача. Друзі, контакти під цим відео власника.